Ну, аби докладніше дослідити цю тему з юридичного боку, долучимо до нашого ефіру Катерину Аніщенко, адвокатку. Пані Катерино, вітаю. Доброго дня. Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Отже, дивіться, питання спершу таке загальне. Певно, що ви ознайомилися з положеннями цього законопроєкту про мобілізацію. Чи є там щось таке, що може суперечити Конституції України або, ймовірно, обмежувати права і свободи громадян? Пані Катерина? Так, просто поганий зв'язок, трішки Переривається. Щодо обмежень конституційних прав, в цьому законопроєкті чітко передбачено, що дозволяється обмеження конституційних прав громадян України. Крім того, вказаним законопроєктом передбачено зміни до низки законів, які, по суті, будуть касатися кожного громадянина України. Зокрема, це і вилучення транспортних засобів, це і питання щодо перепроходження, ПРВЛК, оскільки, як вірно було зазначено щойно в сюжеті, дійсно передбачено повторне проходження ВЛК. Крім того, пропонується повністю зняти такий діагноз військово-лікарської комісії, як обмежено придатний. Тобто повинні громадяни повторно проходити військово-лікарську комісію. Крім того, вручення повісток на даний момент не врегульоване питання, але в цьому законопроєкті пропонується, що навіть поліцейськими без працівника ТЦК можливо вручатися повістки. І тут ж повертаємося щодо порушення конституційних прав громадян України. Да? Як тоді вони будуть виписуватися? І, до речі, в Києві це вже не поодинокі випадки. І щойно також спілкувався зі своїми колегами, клієнтами, що просто вулицю перетинають і неможливо навіть приїхати на автомобілі, бо працівники поліції активно виконують такий вже, навіть законопроєкт ще не прийняли, а вже активно роздаються повістки, навіть на автомобілі неможливо приїхати. Тому порушення конституційних прав громадян України вказаний законопроєкт прямо передбачає. Які саме порушення в законопроєкті не зазначено, але з урахуванням тих змін до низки законодавчих актів, зокрема і кодекс законів про працю, закон України про мобілізацію, про військову службу, пропонується внести зміни до закону України про місцеве самоврядування, передбачається, що повністю до кожного громадянина ці зміни будуть відноситися. І чи будуть порушення конституційних прав, на мою суб'єктивну думку, однозначно так. А як тоді цей законопроєкт може корелюватися із чинною діючою Конституцією України? Чи просто виходить, що це на розсуд депутатів? Тобто, от як депутати вирішать, чи голосувати, чи не голосувати, а потім, чи буде, чи не буде вето президента з огляду на всі ці нюанси? Тобто, виходить, що це залишається лише на такий розсуд? Чи не визнають його в результаті неконституційним? Я вважаю, що повністю неконституційним його не визнають. Можливо, якісь окремі положення і будуть визнані таким, що не відповідають нормам Конституції. Але давайте будемо чесно говорити, на території України вже діє давним-давно постанова Кабінету міністрів ще з 2016 року, де передбачено, що у разі запровадження воєнного стану на території України передбачається можливість звуження конституційних прав громадян України. Чи прийме наша Верховна Рада в першому читанні вказаний законопроєкт? Понятно, що питання часу, але вказаний законопроєкт, я розумію, чому він набирає такого резонансу, бо він, на мою суб'єктивну думку, не вирішить всі ті питання, з якими наша країна бореться вже після повномасштабного вторгнення та й починаючи з 2014 року. Хотілося б додати зокрема, інформацію. До речі, хочу... Будь ласка, продовжуйте, пані Катерина. Значити за те, що пропонується мобілізація для осіб з інвалідністю третьої групи. До осіб з інвалідністю третьої групи відносяться, зокрема, особи, у яких немає одного ока, які за станом здоров'я, за своїми фізіологічними даними, наприклад, мають одну ногу довшу, другу коротшу, які за своїм станом здоров'я від народження такі, да, мають короткий зріст. То чи можуть вони не проходити повноцінну службу, розумієте? А вказаним законопроєктом пропонується їх мобілізація. Уже відміняється ситуація з добровільною згодою. От, власне, кажучи, питань, які...
підтримати. Власне кажучи, якщо рекрутинг буде працювати так, як він запланований, що кожній людині, яка приймається до лав Збройних сил, буде надана та посада і ті завдання, які він може виконати, а не як зараз узагальнюють всю цю тезу, що працівники ІТ-сфери йдуть штурмувати посадки. Якщо людина, у якої є певні фізичні особливості, як ви кажете, можливо, немає ока, або є ще щось, і вона буде виконувати ту роботу, яку вона може, а не тримати в руку зброю або копати окопи. Це одна справа. І тут, мені здається, справа не лише в цьому законопроєкті, а в тому, що не завжди намагання і прагнення відповідають дійсності і правильно реалізуються. Дивіться, виконувати ту роботу, яку вона може. Хто буде розподіляти цю роботу? Командир військової частини. І виключно на його плечі лягає та відповідальність, для такого військовослужбовця. А йому, наприклад, не хватає артилеріста, а він буде ставити туди особу, в якої немає ока. Ну, вибачай, або відправляти його в розвідку, а на нього також хлопці-побратими розраховують. Тому питань дуже багато. Те ж саме стосується, до речі, щодо надання відстрочки від мобілізації для осіб, у кого на утриманні знаходяться батьки з інвалідністю. Плюсом в цих законопроектах, однозначно для себе виділю, що дається можливість саме інваліду обирати когось з кровних своїх родичів, дітей першої лінії споріднення, щоб вони за ними доглядали для інвалідів першої, другої групи інвалідності, бо ця ситуація у нас на законодавчому рівні не закріплена і на даний момент не давалася така можливість. Нав'язувалася інваліду, особі з інвалідністю, особа, яка для нього чужа, соціальний працівник. В даному законопроєкті плюсом передбачається, що це на вибір інваліда, це добре. Але мінусом того, наприклад, якщо мати має групу інвалідності другу, або першу, є двоє синів призовного віку, буває таке, де? Хто буде, а дозволяється лише одному доглядати? Вибачайте, що ми будемо кидати жребій? Двоє синові буде вибирати, хто піде на війну, а хто буде за батьком доглядати? Ну, неревалентний якийсь вибір за наявності інших осіб. І тут, до речі, мене сильно також тригерить ситуація з тим, що на потребу ЗСУ дозволяється забирати транспортні засоби. У нас і так дозволялося, зараз вже й дозволяється у фізичних осіб. Окей, передбачена ситуація щодо складання акту, відшкодування цих витрат. Тоді ми повертаємося до малих фермерських господарств. Якщо у них заберуть ці транспортні засоби, як вони зможуть обробляти землю і відповідно сплачувати податки? А відповідно, якщо вони цього не зможуть, то і вони будуть мобілізаційного розпорядження, і вони будуть мобілізовані. І по суті, знову таки, якийсь, на мою суб'єктивну думку, відбувається тиск на малий та середній бізнес, оскільки вони не зможуть вистояти цю ситуацію, коли в них заберуть транспортні засоби. Аналогічна ситуація з цивільними, з фізичними особопідприємцями, які приносять користь державі, сплачуючи податки, а вони забирають, наприклад, транспортні засоби, яким вони розвозять свої по маленьким крамничкам свою продукцію. Замкнуте коло. Якогось вирішення питання цей законопроект остаточного однозначно не внесе. Однозначно. Відбуваються обов'язки, відбувається покарання за неявку до військомату, більш жорстоке, окей. Але говорити про те, що якимось чином це збільшить питання бажаючих нести службу, однозначно ні. Хоча позитивний в цьому законопроєкті, особливо для себе відзначу, це те, що, наприклад, нашим захисникам дійсно на офіційних підставах тепер буде надаватися відпустка. Бо мені відомі такі поні своїх клієнтів, їх родичів, коли говорять, що пішов ще з повномасштабного вторгнення лютого 22-го року і до сих пір відпустці не був, а перебуває там, де перебуває, на прямій лінії зіткнення. Це ненормально, це однозначно нормально. Соціальні пільги військових. Залишайтеся з нами на зв'язку, ми хотіли б ще додати трохи інформації до обговорення. Так, просто щоб картина була більш повною. Сьогодні Валерій Залужний, головнокомандувач ЗСУ, дав брифінг щодо всіх цих нашумілих тем. От він каже, що захищати Україну мають всі. І про одномоментну мобілізацію не йдеться. Потреба ця розбита на періоди. Цифра 400-500 тисяч мобілізованих, ось таку цифру військове командування сформувало на весь наступний рік.
Крім того, головком заявив, що обмеження термінів служби у 36 місяців – це компроміс із урядом. За умов, що не буде загострення на фронті, що людей на передовій буде ким замінити. Генерал сподівається, що до 2025 року буде вдосталь часу, щоб підготувати резерви. А поки що українська армія має серйозну проблему в людях, тож її влаштує будь-який спосіб мобілізації, який забезпечить військо поповненням. Так генерал Залужний прокоментував імовірність вручення електронних повісток. А от нинішня робота ТЦК не задовольняє головнокомандувача. Якби вони працювали краще, питання мобілізації не обговорювали б, переконаний військовий керівник. І ви знаєте, приходить інформація про те, що в різних районах столиці розгорнули тимчасові блокпости, на них перевіряють документи і машини. В Київській міській військовій адміністрації пояснили, що правоохоронці проводять безпекові навчання, відпрацьовують пошукові і контрдиверсійні заходи. І тренування триватимуть до 28 грудня. От цікаво, якщо під час от таких тренувань будуть вручатися повістки, це якби буде порушенням законодавства? Поки що новий цей законопроєкт не ухвалили. Чи це буде тренувальна повістка? На жаль, тренувальної повістки у нас такої немає. Це буде вручення повістки в класичному їхньому розумінні, оскільки буде працівник військомату і працівник поліції. Поки ще навіть цей законопроєкт не прийняли, де передбачається, що за можливості вручення повістки когось одного або-або, то при наявності двох осіб це буде класичне вручення повістки, як у нас передбачено, в громадських місцях, на вулицях це вручається, а лише під таким соусом, фразою тренування. Пані Катерино, ми хотіли долучити до нашого обговорення гостів в студії. Це В'ячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. От стосовно брифінгу Валерія Залужного. Ми от з Олександрою перед ефіром спілкувалися і, в принципі, з колегами. Чому головнокомандувач Збройних сил України повинен відповідати на запитання про мобілізацію, про закон про мобілізацію? Чому в нього це запитують? Він же ці закони не пише і не створює. Тому що він керує ТЦК. Ну, в цьому проблема. Дивіться, ситуація яка? Давайте подивимося на меседж. Коли в армію беруть інвалідів без ока з різними ногами, це говорить про те, що ситуація погана. Ну, це доводиться для кожної людини, у якої є проблеми з адекватністю. От. І в цьому є основний меседж, ну, з моєї точки зору, основний меседж цієї всієї кампанії – довести до людей, що от були завищені очікування, а зараз у нас погана ситуація. Ну, це зрозуміло. Інакше б це робилося і подавалося інакше. Тепер, чому цим займається Залужний? Якщо хто, ну ми просто як в Національному інституті стратегічних досліджень вивчали, яка зараз нормативка і як це все працює. Ну, наприклад, штат військової адміністрації, він затверджується Генеральним штабом. Відповідно, на сьогоднішній день у нас фактично є вертикаль управління, яка меншою мірою контролюється президентом, наприклад, він призначає керівників військових адміністрацій, а весь штатний розклад і фінансування всіх територіальних органів управління по факту військових адміністрацій здійснюється Генеральним штабом. У нас на сьогоднішній день є якби два центри влади, да? Тобто є президент і є в даному випадку ЗСУ. І, ну, звичайно, ТЦК – це є, ну, якби складовою, вони підпорядковуються, вони працюють в цій системі і так далі. Ну, Залужний сказав, що він не задоволений роботою ну, ТЦК. Ну, так він же сказав, ну, я розумію, то вони мають щось робити. Тепер ми це питання, знову-таки, в інституті вивчали минулого року. Є дуже позитивний досвід Міністерства внутрішніх справ, коли вони до цього часу набирають добровільців. Вони це роблять через створену систему ЦНАПів, де не треба вже зводити ніякі реєстри. Це орган місцевий, який зв'язаний з центром. Там є всі реєстри. В кожному громаді люди сидять, вони всі знають, хто живий, хто не живий, хто за кордоном, хто поїхав, хто алкоголік, хто не алкоголік, кого можна брати, кого не можна.
І людям пропонують же ж дуже непогану зарплату, яка порівняна з військовими в інших країнах теж. І якщо б людям нормально запропонували піти і так далі, ну я кажу, і ці ж бригади в Нацгвардії, вони ж формуються так. В той час, як в ЗСУ не хочуть йти. Ну це ж нонсенс, це ж значить, що не люди не хочуть воювати. Це ж, мабуть, щось в менеджменті проблема, в стратегічній комунікації якась проблема. Значить, цим треба щось, розумієте, просто повісити лозунги віри в ЗСУ, а потім, ну, типу, що ніхто не хоче йти в ТЦК, це ж, ну, така трохи шизофренія, бо ТЦК – це ЗСУ. Ну, якщо ви вірите в ТЦК, чого ви туди не йдете? Чому туди треба примусово вести? А чому в Нацгвардію йдуть? Є напрацьовано, кому цікаво, можемо поділитися документами, які на вас є. Ми відправляли відповідні органи, як організувати системи призову на основі існуючого системи ЦНАПів, щоб це було цивілізовано, продуктивно відбирати, як розділити розділення, як от каже колега, на кого чим займатися має. Я абсолютно поводжу. От я був колись на тренінгу в Ізраїлі, давно, десь роки назад, і там по вулиці дуже багато військових ходять. Я бачив хлопців з ДЦП, ну, з церебральним паралічем, яку військовій формі. Ну, тобто їм знайшли чим займатися. Ну, просто, як правда кажуть, якщо його кинути в окоп, то він просто помре і створить купу проблем для своїх товаришів. А якщо його посадити, умовно кажучи, керувати дроном, може він це буде робити набагато краще, ніж хтось інший. А, тобто треба розділити призив, передати цивільним органам, внутрішнім справ. А заявки, щоб подавали військові, їм давали кандидатури. Насправді зробити рекрутинг, а не просто перейменувати. І тоді з цього ланцюжку випадає ТЦК як орган. Ну він якби, ви ж розумієте, виходить так, з Мінветеранами логічно випадає. З Мінветеранами вони кажуть, ні, ми з ТЦК не спілкуємося, вони зайняті. Мінсоц теж забезпечує тих ветеранів по факту і соц. А ТЦК таки, ну, тому що, розумієте, ця реформа почалася, і попередня мобілізація, от якщо хтось дивився, вивчав мобілізацію 14, 15, 16 рік, там до 18-го намагалися робити мобілізацію. Через, фактично, після 15-го року вони не могли від плану мобілізувати навіть 10-15%. Це всі знають, це є відкрита інформація, навіть в Вікіпедії вона є. Чому ніхто не працював з тими ТЦК? Чому ця не була реформована за ці... Якщо вона не працює, ну передайте іншим органам, які можуть працювати. Тим більше є позитивний досвід. І тоді я хочу сказати, з політичної точки зору, отакі качання і набирання людей, які б, можливо, за 3 тисячі доларів з задоволенням пішли воювати, але якщо йому надавали по нирках і засунули в автобус, він буде сидіти і чекати якогось моменту, і потім буде якісь політичні проблеми, а у нього автомат, гранати, і невідомо, як він себе поведе. Ми бачимо про це треба думати. Та, пане Вячеславе, ну, схоже на те, що усі ці роки ТЦК займалося тим, аби вивозити за гроші людей за кордон, а не залучати їх до лав Збройних сил. Також на закритому брифінгу, пані Катерино, головнокомандувач Залужний сказав, що з Міноборони ми домовилися, цитую, на демобілізацію військових через 36 місяців, але за певних умов. Перший фактор – це те, що не буде загострення на фронті, і друге, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. 36 місяців – це, якщо я не помиляюся, 3 роки. Тобто це станом, ще рік після повномасштабного вторгнення. На 24 лютого 2024 року. Ще плюс рік. Ще плюс рік. І на 25 рік ми повинні будемо відпустити усіх, хто мобілізувався і вступив до лав Збройних сил в 22-му році. А якщо цього не відбудеться, що тоді буде з цими людьми? Які претензії вони можуть мати до свого командування, базуючись на тих умовах, на яких вони прийшли? Ну, залишаться, виходять, лише ті, хто добровільно захоче і далі продовжувати службу. Перепідписувати контракти, можливо, чи як? Навіть не добровільно, а їм стан здоров'я буде дозволяти проходити службу.
Давайте будемо чесно, відверто говорити, що війна нікому здоров'я не додавала. Ні психологічного, ні фізіологічного. Тому говорити про те, що буде ким замінити, я, ну, ознайомившись повністю з законопроєктом і з пояснювальною запискою, я добре розумію, чому відбувається такий масовий набір, бо дійсно потрібно ким замінити. І потрібно проводити відповідне навчання і чітко вже передбачено проходження навчання обов'язкове. Бо якщо на початку повномасштабного вторгнення ситуація з навчанням вона залишалася відкритою, то зараз це вже 100% буде проводитися навчання. Можливо, якщо б на цьому рівні навчання дійсно відбувався відбір, наприклад, осіб з фізичними вадами, да, третьої групи, наприклад, інвалідності, направлялися б на навчання керування дронами, як сказав один із колега зараз. Або, наприклад, осіб, які мають іншу освіту, ті ж IT, да, кластер, вони не зможуть, наприклад, відмовляти там за релігійними подобаннями, не може тримати в руках зброю, але він буде класно керувати дронами. І давайте будемо чесно говорити, ми зараз всі донатимо на дрони для того, щоб небо було закрите і так далі. І це буде дійсно класна підтримка неба нашим захисникам. Якщо це буде дійсно так, саме на рівні навчання відбуватися така от категорія навчання мобілізованих. Щодо наших громадян, захисників, які зараз вже перебувають там, і вони не бачать кінця цієї війни, і дійсно хочуть додому, хочуть до своїх родин, то якщо навіть припустити, що 36 місяців і все це буде підписано, тоді їм потрібно більш давати наснаги і допомоги зі сторони держави, наприклад, відпускати за кордон до своїх родин, наприклад, давати більше днів відпустки. Це нормально, коли людина відпочине зі своєю родиною і повернеться до своїх конституційних обов'язків перед державою. Підтримувати соціально, збільшувати допомогу від держави. Тоді це буде дійсно підтримувати жагу до нашої швидкої перемоги. Оце на цьому рівні потрібно працювати нашій державі і нашому законотворцеві, а не просто встановлювати обов'язки і без порушуючи права громадян та будь-які конституційні права. Пане В'ячеславе, на прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що Генштаб ледь не дав чітку цифру, що треба 450-500 тисяч людей. Сьогодні Валерій Залужний каже, що такої цифри вони не формували. І вони не називали цифру 450-500 тисяч людей. Вони просто згідно з планом надають цифри по кількості людей мобілізованих. Така комунікація свідчить, не те, що я не хотів би вживати слово конфлікт, але про певне непорозуміння або про те, що немає прямої комунікації між головнокомандувачем і верховним головнокомандувачем. Таке враження, що хтось передає інформацію один одному, якийсь посильний або будь-хто, хто може це зробити, але не дуже вдало. До чого така комунікація призведе? Або, можливо, це просто різна інтерпретація. Ну, я вам скажу так. Перше, з того, що я дивився прес-конференцію президента Зеленського, він чітко сказав, що ми оце думаємо зараз про ці 500 тисяч, але він не розуміє, на які гроші їх споряджати утримувати. І утримувати. І наскільки я розумію, відповіді на це питання ніхто не дав. Тепер, що стосується того, що коли надійшла інформація, що парламентських виборів поки не буде, всі наші фінансово-промислові групи, які звикли якби шукати нового доступу до ресурсу, до бюджету через інвестиції в політичні партії, вони зразу якби включилися дуже сильно якби в цю боротьбу і почали якби шукати різні шляхи. Одним з таких шляхів стало, як сказати, намагання висунути головнокомандуючого генерала Залужного у ролі політичного лідера. І це була, наскільки я розумію, наскільки його ініціатива, скільки ініціатива різних політичних сил, яким це дуже потрібно на сьогоднішній день. Я вважаю, що це дуже небезпечна історія. Зеленський під час своєї прес-конференції чітко сказав, що ми одна команда. Я ніде не чув, щоб Залужний сказав, що я там не виконую накази, мені не подобається, я не згодний чи щось таке. Тому давайте ми не будемо, як сказати,
розхитувати цю всю історію, зважаючи на те, що і на фронті не така вже гарна ситуація, якщо, як я повторюся, хочуть призивати інвалідів. Я розумію, що є об'єктивна потреба у тому, що треба поповнювати сили. Замінити 500 тисячами призваний мільйон неможливо. Це, якби, розуміє будь-яка дитина в першому класі. Тому, якби, це просто поповнення, тому що хтось вибиває, хтось поранений, хтось ще щось відбувається і так далі. Росіяни набираються більше і більше. От, я ще раз кажу, я не розумію, для чого зараз робити ці політичні рухи навколо комунікації. Що стосується горизонтальної комунікації між міністерствами, я можу сказати, що вона досить погана. Коли вони зустрічаються на нарадах, наприклад, в РНБО, все відбувається нормально, там за міністри спілкуються, все чудово. Ну, коли вони починають один одному писати листи, таке враження, що ці міністерства працюють в різних державах. Тому що одно, одні інтереси, ці цю нормативку розробляють, ці цю, вони це не хочуть, туди не хочуть. Це, на жаль, загальна ситуація. І тому просто люди з цим не стикаються. Тому я б не роздмухував всього. Конфлікту нема по факту. Те, що Залужного пхають на вибори, яких нема, я не думаю, що в цьому є проблема. Закінчиться війна, будуть красиві результати у Залужного, у нього буде чудове політичне майбутнє, якщо він захоче. Угу. А поки війна не закінчилася, що він кине армію, скаже, та ні, я от на вибори піду, він все одно так не зробить. Тому для чого це накручувати? Я поки не бачу в цьому проблеми. Дякую. Пані Катерино, давайте ще трохи повернемось в деталі законопроєкту, так? Бо ми тут говоримо і про політичні аспекти посилення мобілізації. А от, наприклад, трошки до того, що ми говорили раніше про рекрутинг. Чи побачили ви в цьому законопроєкті, ми розуміємо, що держава вимагає від громадян виконання обов'язків, а чи бере вона на себе в цьому законопроєкті зобов'язання забезпечити той рекрутинг, щоб кожен потрапив на ту посаду в армії, до якої він здібний, здатний, прихильний, або, можливо, там є механізми, так би мовити, відкрити військовий талант в людині. Бо, звісно, ми ніхто не готувався до цієї війни, ми жили цивільним життям, і чоловіки, можливо, навіть не замислювались ніколи над тим, що доведеться ось так зі зброєю в руках захищати державу. Я маю на увазі, окрім професійних кадрових військових. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що треба заміняти людей на фронті. Але от чи бачили ви в цьому законопроєкті слова і тезиси про те, що держава зробить все можливе для того, щоб люди на цій війні якомога менше гинули, менше отримували каліцтва і приносили, зрештою, більше користі? В тому теж питання, я ж чому говорю, що передбачена можливість рекрутингу, передбачена можливість проходження навчання, але яким чином це буде відбуватися, як буде держава гарантувати проходження це навчання на законодавчому рівні, це не закріплено. Крім того, вказаним законопроєктом передбачена можливість удосконалення за рахунок постанови Кабінету міністрів щодо внесення змін до цих же законопроєктів, яким пропонується. Немає якихось чітких розмежувань, які б давали гарантію і бажання громадянину України свідомо отримати повістку, бо добре розумію, що, наприклад, я за своїм вадами здоров'я або за своїми навиками не можу стояти зі зброєю в руках, але можу бути в тилу і давати таку допомогу, прикриваючи небо, або навіть перебуваючи на кухні, готуючи смачний обід захисникам, які зараз на передовій. Цього моменту немає, не вдосконалено. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, держава у разі прийняття вказаного законопроекту повністю знімає з себе відповідальність і покладає його на плечі командира, до якого буде введено в штат такого військовослужбовця, який навіть після проходження служби, елементарно там поводження зі зброєю, сплочення з колективом, просто не зможе, наприклад, психологічно вистояти ту напругу, в якій зараз перебувають наші захисники. На жаль, на законодавчому рівні це не передбачено. На жаль.
Дякуємо вам, пані Катерино, за те, що приєдналася до нашого ефіру. Катерина Аніщенко, адвокатка, була з нами на зв'язку.